Сегодня вечером мы успели пообщаться с мэром, который последние три горячих дня февраля провел в киевских кабинетах Минфина и Нефтегаза. Мабуть, варто почати не з останніх двох днів. Мабуть, варто проговорити весь січень. Що він кардинально відрізнявся від того, що було до цього. З нашого боку кардинально відрізнявся. В грудні місяці, наприкінці грудня, я мав розмову з НАК «Нафтогазом», отримав домашнє завдання, що треба для того, щоб у Славутичі все було нормально з газом. Для цього нам немало, небагато, треба було зібрати 8,5 мільйонів гривень до 24 січня. Чим ми, в принципі, займались? Ми проводили активну роботу з боржниками, ми працювали з колективами, ми працювали з населенням. І я хочу подякувати, тому що ті показники, які я сьогодні бачу, вони досить непогані, розуміючи, що це січень, а січень він завжди провальний. А ми сьогодні маємо рівень близько 80% сплати від населення. Чому я акцентую від населення? Тому що до пільг і субсидій ми повернемось ще. Тобто близько 15,4 мільйона було нараховано за теплову енергію і гарячу воду за грудень місяць, який ми сплачуємо в січні. З цих коштів 4,8 мільйона – це пільги і субсидії. Населення за січень місяць сплатило більше 8 мільйонів гривень грошима. І практично вся ця сума з рахунків КП УЖКГ була перенаправлена в НАК «Нафтогаз». Тобто все, що ми зібрали, ми все віддали. Так, ці платежі були протягом всього місяця, і станом на 24 нам не вистачало там близько 2,5 мільйонів для того, щоб отримати номінацію. Але пільги і субсидії ще закриті не були. Згідно постанови 256-ї, від, якщо не помиляюсь, 4 березня 2002 року, в неї вносились багато змін, але вона така і є, до 24-го числа місяця наступного за звітнім повинні бути профінансовані пільги і субсидії. Тобто все нормально. З 1 січня дещо змінився алгоритм розрахунків за пільги і субсидії постачальникам цих послуг. Ми перейшли на так званий перший етап монетизації, коли ці гроші надходять на спеціальні рахунки, спеціальним режимом використання. Вони не можуть бути використані будь-на що, вони можуть бути використані на енергоносії, на державні податки і з урахуванням тепла це, мабуть, все. Тому що там, де є пільги, субсидії по обслуговуванню будинків, там може бути заробітна плата працівників. Тут це виключено. 19 січня було опубліковано в газеті «Урядовий кур'єр» наказ Мінфіну номер 1. Він датується 4 січня, але опублікований 19-м, прийшов Мін'юст. І була запропонована модель, як будуть ці гроші перераховуватися. Я вам скажу, модель непроста, модель нова, зрозуміло, що ніхто не знає, як з нею працювати. Але ми єдині з Київської області, і 4 підприємства з усієї України, хто спромігся це зробити до 30-го, принаймні до 30 січня, це був Славутич. Це було виконано 26-го. А чому 26-го? Тому що 26-го надійшло фінансування в Київську область. Тут треба подякувати всім. Починаючи від голови області, фінансове управління, державне казначейство, як обласне, так і місцеве. Наші всі структури відпрацювали вдень і вночі, тому що роботи було справді дуже багато. І ми 26-го відправили гроші на НАК «Нафтогаз». А прохід грошей такий. Область отримує, розподіляє між регіонами, фінансує місто, місто фінансує управління соціального захисту, управління соціального захисту фінансує підприємство. Тобто це, весь цей ланцюжок ми за день провели, і о 18.18.26 гроші списались з рахунків, спеціальних рахунків КП УЖКГ і надійшли до НАК «Нафтогазу». В понеділок 29-го нас запевняли, що ми розуміємо ситуацію, що да, по термінам 24-го ви не встигли, 25-го ми місяць закрили, але ми зараз шукаємо варіанти, щоб вас ніхто не відключав, не виставляли коефіцієнт 1,8 за безлімітно використаний газ, тому все буде добре. З цим ми і завершили день 29-го, 30-го вівторок розпочався з того, що була оголошена нарада в Київоблгазі на першу годину дня, на яку ми поїхали, і вже в дорозі нас догнала інформація про те, що Київоблгаз все-таки відключив нас від газу.
Тобто без будь-яких попереджень в телефонній розмові, а телефонна розмова була за 2 години до цього. Ми приїхали до Балагазу, кажуть, ми нічого зробити не можемо, номінації ви не отримали. НАК «Нафтогаз» нам повідомив, що номінацій не буде, тому вибачте, але ми змушені це зробити. Далі пішла робота по кабінетам, НАК «Нафтогаз», Кабінет міністрів, Міністерство регіонального розвитку, безпосередньо з заступником міністра ми працювали. Але стало зрозуміло, що вже назад ситуацію не повернеш. Є єдиний вихід – сплатити за наступний місяць. А з урахуванням того, що ми з тих 8,5 мільйонів, які я вже казав раніше, за січень місяць сплатили 13 мільйонів з урахуванням пільг і субсидій, то залишилось нам для наступного місяця лише 9,5. Тобто не всю суму, а тільки те, що залишилось. Платіть 9,5 і будуть номінації газу, тоді буде все нормально. Зрозуміло, що цих грошей сьогодні немає і є дуже велика частка в нарахуваннях. Ви бачите, з 15 мільйонів майже 5 – це пільги і субсидії, це 30%. Це нереально потягнути сьогодні 30%. А не забуваємо, що в нас ще 1,7 мільйона реструктуризації висить. Ми кожен місяць його платимо. Цих грошей сьогодні немає. Є пільги нараховані, завтра буде остаточна цифра. Сьогодні перше число, знову всі працюють в онлайн-режимі цілодобовому. Завтра буде цифра і є домовленість, що обласна адміністрація, обласне фінуправління подасть прохання на Мінфін профінансувати окремо Славутич за лютий ці пільги субсидії, щоб ми на наступному тижні закрили питання. З понеділка будуть нарахування квитанцій у людей по січню місяцю. І приблизно 1,5–2 мільйони, я думаю, ми профінансуємо з міського бюджету, це споживання наших садочків, шкіл, для того, щоб на наступному тижні питання 9,5 мільйонів було закрите, і ми тоді до кінця лютого можемо жити спокійно. Вівторок ввечері засідала комісія з надзвичайних ситуацій Славутицька. Було прийнято рішення, що є загроза надзвичайної ситуації, тому ми запустили газ на котельню. Наразі котельня забезпечена газом. Постійно чергує 2 машини «Київоблгазу», постійно чергує наш штаб. Ми створили штаб порятунку Славутича, недопущення відключення від газу, щоб не було якихось незрозумілих ситуацій. Хоча усно нас запевнили, що відключати вже не будуть. Всі розуміють ситуацію і всі чекають, коли ми закриємо лютий, щоб ця ситуація вирівнялась і в законодавчому, і в юридичному полі. От така халепа, вибачте, не 25-26 зайшли гроші і ми маємо… Знаєте, що це просто повод? Ні, навряд чи так система працює. Так система. Зрозуміло, що можна було піти на зустріч, сказати, да, ми бачимо, що пільги прийшли на день пізніше, ми вам їх зарахуємо, але там працює комп'ютерна програма, система, все засвітилось. Вибачте, ми цього зробити не можемо. Ми цього зробити не можемо. І тут треба, мабуть, з порозумінням ставитись, хоча як по-людськи я такого не розумію. Я такого не розумію, як взимку можна відключати місто від опалення. Тому і рішення було радикальне, кардинальне. Самостійно включаємо газ, забезпечуємо місто і тримаємо, вибачте, оборону. Як би це не звучало по-військовому, але сьогодні Україна звикла так жити. Тому, хоча порозуміння на всіх рівнях є. Навіть засідання уряду, яке було в середу, піднімалось питання Славутича, питання резонансне. Ми потрапили в усі соціальні мережі, на всі телеканали. І таке враження, що всі цього тільки чекали. Тому що ми ж проходили з вами вже не перший раз відключення котельні в день від газу, самостійне відключення. Тобто люди в своїх оселях дискомфорту практично не відчули. Да, можливо, на 2-3 градуси. Да, на 2-3 градуси впала температура, можливо, а можливо і ні. А можливо і ні. Тому більше резонансу тут такого інформаційного. Телефонують канали, телефонують мас-медіа, питають, що у вас там. У нас все нормально, місто забезпечено газом, ми вирішуємо свої проблеми. От у вас борги. Шановні, 31 мільярд боргів по всій Україні. Вони ж не лише в нас. У нас є графік реструктуризації, ми його виконуємо. Така ситуація склалась. Ми єдині з області, і мало хто з України, хто пройшов шлях сплати пільг і субсидій. Тому ми працюємо максимально. Ще раз повторюю, такої ситуації з оплатою за газ, як була в січні від Славутича, не бачили багато років. 13 мільйонів ми сплатили за газ. Ці документи всі є,
платіжні доручення, їх копії, все підтверджено. І ми працюємо далі, 9 сплатимо. Тобто ми повинні стати надійними партнерами, які споживають енергоносії. Вартість цих енергоносіїв – це окреме питання. Це окреме питання, чи здатне населення України сьогодні тягнути ці тарифи, цю вартість газу, а в майбутньому електроенергії, я абсолютно в цьому переконаний, з нашими заробітними платами. Треба, щоб просли статки, треба, щоб просли заробітні плати, бо через пів року, рік ми половину виїдемо всі в інші країни. Ми ж все бачимо, спостерігаємо. Проблема ще в цьому. Але наразі сьогодні ситуація стабільна, контрольована. Всі чергують, всі чекають вирішення питання в юридичній площині. Для того, щоб ми спокійно дожили до кінця опалювального сезону, я кажу, це буде свято на рівні Дня міста, мабуть, завершення опалювального сезону 2017-2018 року, нам треба темп не знижувати. Ми повинні хоча б на цьому самому рівні сплачувати за комунальні послуги, за енергоносії, і тоді в нас є всі шанси, щоб ми завершили цей опалювальний сезон спокійно і готувалися до наступного. Забезпечили собі енергетичну незалежність, а всі можливості для цього я бачу, що є. В міжсезонний період, міжопалювальний період ми повинні знайти потужність, знайти можливості для будівництва потужностей альтернативного опалення, щоб взагалі вийти на заміщення природного газу. Ніхто не каже, що треба відмовитися від котельні. Вона повинна бути. Ми не знаємо, яка буде ситуація з енергоносіями через рік, два, три. Вже сьогодні ми бачимо суттєве підвищення цін на деревину, на тріску, тому що ринок спонукає до цього. Да, ринок спонукає до цього. Ми повинні попрацювати влітку, щоб не мати в майбутньому, в наступному сезоні таких проблем. Але щоб завершити цей сезон, ми повинні не втрачати темп, сплачувати за всі надані комунальні послуги. І тоді все в нас буде гаразд. І разом, об'єднавшись, ми точно переможемо, і ніяких відключень в Слободищі більше не буде. Ну, я знаю, що і у вас сьогодні очередь на чергування. Ну, я створив цей штаб, і, відповідно, я приймаю в цьому участь абсолютно активно. Шинкаренко Михайло Борисович координує роботу чергових. Да, ввечері сьогодні чергую я. Моя черга, я чергую. Все нормально.